Со слов тех, кто был с ним рядом, говорят, что сражался как лев, не хотел отступать именно, то есть удерживали позиции до последнего, но когда уже заканчивались боеприпасы, вот, уже было принято решение отходить, и в этот момент именно как раз именно получилось, что он погиб. Южницька громада попрощалася з захисником України Андрієм Нігруцею. Віддати шану військовому, який загинув в бою за Україну, прийшли рідні, побратими, жителі та управлінці. Траурна церемонія відбулася 24 травня біля пам'ятника захисникам вітчизни. Ми його не знали, але я вважаю, що це наш долг всіх наших жителів прийти і віддати свою вдячність за те, що вони нас захищають. Царство їм небесне, здоров'я всім хлопцям, які на передовій, хай їх Бог береже, хай вони всі додому повертаються живими. Я його зовсім не знала, прізвище знайоме, бо знаю з таким прізвищем людину в Южному, але немає відношення до рідні. Вважаю за свій святий обов'язок прийти і віддати шану загиблому герою. І це має бути в душі в кожного місцевого мешканця. Дякувати за те, що ми можемо ходити спокійно по місту, умовно спокійно. І співчуття, звісно, рідним загиблого. Наскільки знаю з інформації, що він загинув вже давно, понад півтора роки, так? Це було тяжко рідним очікувати якусь звістку про нього. Виявилося трагічно, тому співчуття і вічна слава герою. Андрій був командиром розвідувального відділення розвідувального зводу механізованого батальйону 28-ї бригади, молодшим сержантом ЗСУ. Брав участь в АТО, добровольцем пішов перші дні широкомасштабного вторгнення російських військових на територію України. Мав позивний «Аптекар». Загинув 18 серпня 2022 року біля населеного пункту Олександрівка Херсонської області. Цей час вважався зниклим безвісти. До кінця контракту ми служили разом в одному підрозділі, як в АТО, як під час повномасштабної війни ми в одному підрозділі були. Коли він загинув, я був там, ми були на спостережнику, ми відбили першу хвилю наступу. Потім перегрупувались, підтягнули до себе залишки піхоти. Коли відбили першу хвилю наступу, почався масований обстріл із танків, ствольної та реактивної артилерії. І саме в той момент, під час того обстрілу, його не стало. Після вибуху завалило, я намагався дістати, але безуспішно. Я запам'ятав Андрія як дуже храброго і мудрого розвідчика. Тому що коли прийшов в розвідзвод, якраз він разом з моїм головним сержантом взводу, скажем так, вони мені оказували всю допомогу, тобто в обустройстві і в дальнейшем проведенні заданий. То есть запомнился он еще как очень толковый, мудрый, все время был со мной. В любые моменты, когда мы выезжали на задание, он был один из первых, именно что сразу я еду с командиром. Даже бывали моменты, когда обижался, именно когда я его не брал, ну, потому что нужно было в ППХ выезжать, именно возвращаться. Он говорит: командир, а как же я, как это так? Говорил, ну, конечно, это все с улыбкой. Запомнился это так же еще как позитивный, на позитиве был всегда именно. На любые задания, если же нам нужно было выходить, именно то, что как я говорил, именно рвался именно самый первый. Было именно так, что они отбивали около 5 волн противника, там участвовала и группа Вагнера, то есть это были подготовленные подразделения. Удерживали из последних сил, ну то есть там соотношение было, наверное, где-то 1:6 именно. Вот. Ну, парни держались именно, удерживали очень долго эти позиции. Это мой старший брат, мы с самого первого дня. Вернее, он мне позвонил, что когда война началась, он меня за барки брал, говорит, поехали, блин. Но он был всегда ответственный, как говорится. Слава Богу, что у меня есть такой старший брат, был, ну, даже есть такой старший брат.
Ну, были такие ситуации, мы с ним в одном подразделении, в одном взводе служили. Ну, были тяжелые ситуации там, где было, я иногда был, терялся, он помогал, бои были, и как вам объяснить, старший брат был, я мог на него положиться, как говорится, он мне все наставлял, чай, как кажется. Мы так же самое, как и в эту войну, и в АТО, мы тоже добровольцами пошли служить. Нас никто не упрашивал, мы в первые же дни, а то тоже пошли добровольцами воювати. В загиблого військового Андрія Нігруца залишилися дружина та діти. 24 травня в Южницькій громаді оголошено Днем жалоби. Вічна пам'ять та слава героям.